Це трирічна Аліса Лосєва. Вона вимушена переселенка з Херсона. Батьки вивезли її з рідного міста 24 лютого. Того дня Аліса вперше почула звуки війни. На півсьому ранку пролунав гучний вибух. Ми побачили його в вікно. Це біля аеропорту нашого було. І потім автоматна черга почалась. І моя дитина о 7 ранку прокинулася зі словами: «Мама, ти чула? Стріляють». Вже о 15-й годині того ж дня родина виїхала з міста. Спочатку поїхали до родичів на Одещину, згодом чоловіку запропонували роботу у Хмельницькому. Тож на родину Лосєвих знову чекав переїзд. На новому місці, каже Анастасія Лосєва, винайняли житло та почали облаштовувати побут. У квартирі не було ані посуду, ані постільної білизни. З цими речами допомогли місцеві, а ще подарували малі іграшки. Дуже вдячні місцевим жителям, які відгукнулися і подарували ось нашій Алісі кухню, бо вона дуже любить готувати, дзеркало, щоб вона красилась, візочок, вона тепер грає в магазин. Тому, в принципі, не сумуємо тепер вдома. В районі, де зараз проживають вимушені переселенці, зовсім немає дитячих майданчиків та місць, де Аліса мала можливість гратися з однолітками. Тож, каже мама, мала знайшла собі альтернативу. Вивчила усі музичні хіти. Їх вона співає батькам. Батько Майданела, Україна мати, я за Україну буду боювати. В окупованому Херсоні залишилися Алісини бабусі. Анастасія Лосєва розповідає, сумують за родичами. Чекають, коли над рідним містом замайоріть синьо-жовтий стяг. Тоді Аліса знову приїде до бабусь. А ті на власні очі побачать, яка в них онука-артистка. Стефанія мала, Стефанія, Олена Коновалова, Олександр Горішевський, Суспільне, Хмельницький.